вони борються за справедливість, борються за правду. Вони захищають людей від підступних хуліганів. Простих громадян захищають права. Лише перемога – їхня мета. Ура, синя форма! Чесність, відвага! Охоронці закону ніколи не зрадять! З ними в безпеці завжди ти і я! Слався, поліцейська академія! Ура, синя форма! Чесність, відвага! Охоронці закону ніколи не зрадять! З ними в безпеці завжди ти і я! Слався, поліцейська академія! Ей, хтось не поставив крапку над «і». Зараз виправлю. Поліцейська академія. Мультсеріал. 10 копів. Ласкаво просимо на наш щорічний показ мод. Перша сукня від мадам Лафіф з Парижу. Або в неї жаб'ячі чоботи, або це ще один з твоїх приколів. На наших моделях неймовірні прикраси з діамантів, які нам надала компанія Деборінга. Ось. Сподіваюсь, Кінгпін чекатиме на мене у машині. Не хвилюйся, Кінгпін не підведе. У мене є ключ та комбінація. Все готово, бос. Добре. Забирай прикраси і чекай на домовленому місці. Тільки нічого не зіпсуй. У цих людей багато різноманітних новітніх технологій. Але нема чого попоїсти. Вибачте, мем, ми вас не помітили. Нічого страшного. Наша наступна модель одягнена у нову екстравагантну сукню від мадам Лефіф. Сподіваюся, що ніхто не свистітиме. Вона б стала першою моделлю, яка б провела арешт. Вони зникли. Усі прикраси зникли. Це лише припущення. Це якраз правда. Вони зникли. Що ж мені робити? Що ж я скажу? Ні, Люба, тут потрібно зробити отак, а тут трохи опустити. Увага всім! Хтось викрав прикраси, перекрийте всі виходи! Зрозумів, Махоуні? Ти чув це? Уперед! Це він? Думаю, так, містер Зет. Ані руш! Поліція! Вперед! Ні, містер Зет, не стрибайте. Але ж він стрибнув. Я його бачу. Ані руш. Прикраси. Де він лазить? Якщо він не прийде за 2 хвилини, їдемо без нього. Було забагато копів, бос, я втік. Ненавиджу лягавих. Забираємося звідси. Добре, бос. Бос, ми нікуди не їдемо. Вас заарештовано. Ми мусимо якось позбавитись цих копів. Треба подумати. Потрібно щось придумати. Чого ти сидиш і читаєш книжку, коли я з тобою розмовляю? Знову якась маячня. Багата красті. Ось хто може придумати, як нам позбавитись цих копів.
Багата Красті напише мені історію з моїм щасливим закінченням. І я переможу. Я переможу! Ви хочете, аби я написала історію для вашого видавництва? Це чудово! Саме так. Моє видавництво хоче історію про 10 злих копів та таємничого героя. Це жахаюче цікаво. Герой робить так, аби ці копи зникли по одному. І ніхто про це не дізнався. Це буде так весело. Я негайно ж почну писати. Наш новий бортовий комп'ютер чудово працює, чи не так, Ларвел? Особливо з новими відеоіграми. Гра кунг-фу просто неймовірна. Ситуація 2-1-1 у кінотеатрі. Це мій улюблений кінотеатр. Ми їдемо, Хукс. Годі базікати, швидко кидай сюди гроші. І кинь також кілька сендвічей та морозиво. Все, забираємось звідси. А ти впевнений, що саме це місце ми повинні були пограбувати? Так, бо сказав цій леді все, що йому потрібно, аби позбавитись від копів. Вони раніше, ніж я розраховував, біжимо звідси. За ними, Ларва. Я спробую відрізати їм шлях. Іменем закону зупинись. Повернись і бийся, як чоловік. Хто думав, що він використає техніку морозива з сендвічем? Ні, тільки не ще один. Вас заарештовано. У вас є право зберігати мовчання. Ми все зробили, тепер забираємось. Я клюнув на найстаріший прикол у книжці. Їдь паромом до острова Бік. Там ти зможеш впіймати Кінгпіна. Їдь сам і нікому не кажи. Махоуні тут, але я мушу поїхати сам і нікому не казати. Паром відправляється за 10 хвилин. Подзвоню Махоуні вже з острова. Джонс! Ларвел, де ти? Ларвел, Джонсі! Хтось збився в морозиві. Джонс ніколи б не зник без попередження та своїх звукових ефектів. Тут відбувається щось дивне. А ви тут бачили офіцера поліції? Дякую. Не можна їсти багато попкорна. Забагато масла у ньому. Хукс, це Махомні. Ти чула щось від Джонса? Ні, але він мусить зустрітися з начальником Ласардом. Дякую, Хукс. Лягай! Здається, я знайшов Ласарда. Оце була лунка. Думаю, ви в когось влучили, сер. Махоуні, а де Джонс? Я хотів спитати у вас те саме, сер. Це прикро. Він збирався навчити мене, як правильно грати у гольф. Це ж був мій останній м'ячик. Останній, як шкода. Я знайду його, сер. Може, Джонс прийде до мого повернення? Не думаю, що я все зрозумів. Це від Джонса. Їдь паромом до острова Блік. Там ти зможеш упіймати Кінгпіна. Їдь сам і нікому не кажи. Кінгпін. Я вже багато років нікого не ловив. Це буде наче у старі часи. Що тільки не зробиш заради начальника. Начальнику Ласард, сер.
Куди він пішов? Чому мені здається, наче таке вже було? Як я люблю отримувати чеки від видавництв. Якщо наступні глави історії такі ж цікаві, то цей чек лише початок. Мені так приємно, що вам сподобалась ця історія. Не можу дочекатися її закінчення. Цікаво, куди подівся Джонс? Його машина тут. Але це не значить, що Джонс пішов пішки. Поясніть мені, будь ласка. Він вважає, що Джонс взяв ту машину. Саме так. Ми з лейтенантом Келлеген оглянемо все місто. Добре, Тек. А ми розпитаємо людей. Може, його хтось бачив? Вам лише треба продати ту машину, яка стоїть за рогом. Схоже, у вас покупці. Привіт, друзі, я бачу, ви готові щось придбати. Ми шукаємо. Щось неперевершене. У мене для вас є дещо дуже прекрасне, але краще подивіться самі. Це остання модель. Новенький танк М-90. Це просто клас. Чингісхан, спеціальний випуск, повний комплект, я знижку дам. Можна ми подивимося всередині? Можете навіть проїхатись. Ним дуже легко керувати. Принаймні, ми точно знаємо, що Джонс танк не брав. Це точно. Він би ні за що не пройшов повз таку кралю. Тут записка. Їдь паромом до острова Блік. Там ти зможеш упіймати Кінгпіна. Їдь сам, нікому не кажи. Кінгпін. Саме його ми й шукаємо. Певно, Джонс вже там. Йому потрібно підкріплення. Якби ці рослини могли говорити. Це точно. Я колись працював у такому ж магазинчику. Я постійно розмовляв з рослинами. Так вони краще росли. Це дивно. Що вони тобі відповідали? Нічого, але ця квітка може відповісти. Тут записка. Може, це від Джонса? Їдь паромом до острова Блік. Там ти зможеш впіймати Кінгпіна. Їдь сам і нікому не кажи. Ходімо. Нарешті ми його посадимо. Може, Джонс уже там? Кінгпіну це сподобається. Ніде немає Хукса та Хайтаура. Впевнений, що вони були там. Тут лише рослини. Я йду на обід. Ви впевнені, що вони були тут? Це точно, я думав, що вони його куплять. Може, вас тут зможе щось зацікавити. Це набагато швидше за вашу машину. Ну, і до того ж, це танк. Це щось дуже схоже на роман «Багате Красті». Ще гроші. Так, і ще нові частини вашого роману. Це вони? Так, певно, це найкраща з моїх робіт. Це точно. Мені подобається. Я, певно, сам поїду на острів Блік, аби відчути усю цю атмосферу. Видавці зазвичай такого не роблять. Завтра я закінчу роман. З копами буде покінчено. Який дивний видавець. Де ж хот-доги? Усе якось дивно зникає. Від цієї детективної роботи у мене прокинувся апетит. Ніколи не знаєш, що можеш знайти у їжі. Їдь паромом до острова Блік, там ти зможеш упіймати Кінгпіна. Їдь сам і нікому не кажи. Це найбільша загадка у моєму житті. Нам не вистачає людей. Треба їм показати те, чого вони ніколи не забудуть. Містер Зед, обережно. Я йому випишу квитанцію за проїзд на знак «Стоп». Думаю, треба зробити підказку помітнішою.
Що? Де? Поглянь, це підказка. Зет та свічок. Це ж ми. Їдьте паромом до острова Блік. Там піймайте Кінгпіна. Кінгпін. І думаю, це підказка, містер Зет. Їдьте самі та нікому не кажіть. Зет викликає Маховні. Маховні, відповідай. Ні, містер Зет, тут сказано нікому. Але ж це Маховні, він не ніхто. Рація все одно не працює. Тоді поїхали ловити цього Кінгпіна. Сподіваюсь, всі наші вже там. Маховні викликає будку. Зед і свідчик, відповідайте, мені це не подобається, але скоро мені стане краще. Обожнюю чоловіків у формі. Тоді дай мені свій номер. Я ж... О, ні, я ж не встиг його попросити, а він же є. Їдь паромом до острова Блік. Там ти зможеш піймати Кінгпіна. Ось і підказка, хто це дав. А де телефон? Де номер телефона? Мені вже і так призначили зустріч на острові. Саме так, як багата й написала. 9 копів потрапило в пастку, а 10-й скоро приїде. А потім все так, бос? Саме так. Ми закладемо динаміт і підірвемо острів. Він опиниться під водою. І ці копи навіки зникнуть з мого життя. Наближається човен. Ховаємося. Острів Блік такий неймовірний вночі. Погляну на нього перед тим, як дописати роман. Ця стара карга. Не хвилюйся. Закладайте динаміт. Але так, аби вона вас не бачила. Він такий самий, яким я його пам'ятаю. Ідеальне місце для ідеального злочину. Не можу повірити, що ми усі на це клюнули. Звідси повинен бути вихід. Якийсь вихід. Я працюю над цим своєю улюбленою пилишкою для нігтів. Ми наче повернулись в минуле. Ви чуєте кроки? Я думаю, це моя рибка скриготить зубами. А у золотих рибок є зуби? Гей, ми тут! Або цей острів зачарований, або тут справді є люди. Сліди ніг. Привиди не залишають слідів. Хто тут? Бос, це паром. Останній коп. Скоро приєднається до решти. Працюйте далі. Агоу, Джонс, Тек, Хукс, начальник Ласарт. У мене таке відчуття, що Кінгпін тут, але він не знає, хто такий офіцер Керрі Маховні. Маховні, ти коп, ти сміливий, ти потрібен друзям. Рада вас бачити, офіцере. Я також, мем. Я багата Кресті. Я чула якісь голоси. Ви тут когось бачили? Я шукаю 9 офіцерів поліції. 9? Ви будете 10-м. У мене ж про це роман. Це не збіг. Думаю, Кінгпін до цього якось причетний. Кінгпін? Так звуть героя у моїй книзі. Героя? Кінгпін найгірший злочинець у місті. Тут хтось є. Це Кінгпін. Це мій новий видавець. Він мені заплатив, аби я написала, як здихатись від ваших 9 друзів. Я 10. Я перепишу закінчення цієї історії. Як щодо чашечки чаю, можемо відсвяткувати закінчення книги. З нею треба щось зробити, поки вона не здогадалася. Де ви? Я тут. Чай зараз буде готовий. Мій улюблений видавець. Сюди. Хіба це не двері, за якими пастка? Ні, любчику, ні. Це наступні по коридору. У чому справа? Певно, щось застрягло.
Сподіваюсь, нас хтось врятує. Під касі була крихта правди. Кінгпін тут. Гарна рибка. Зачитай злочинцю його права. Я знав, що вони не обдурять Маховні. Радий це чути, Ларвеле, але це все багато. Міс Красті, можна ваш автограф? Я краще тобі підпишу свою нову книгу. Подвійний обман на острові Блік. Поради поліцейської академії. Не паркуватись. Я переможу. Обережно! Не думаю, дітки, що у вас є права. Якби я вас не зупинив, ви б потрапили в халепу. Ніколи не грайтесь в машинах. Українською мовою озвучено телекомпанією «Новий канал».